І отаку красу ми маємо в результаті. Вичистив і все отаке красиве. Якщо його так роздивлятися, то наче все й гарно, правда? Отвори тільки ці ще є, але вони всі будуть заварені. Тут ще буде ж піддомкратник, брезговик і все тому подібне. Зараз оці зварні шви свої пройду перетворювачем ржі і буду підганяти всередині внутрішню частину стійки. Краса!